Нарешті ми вже розклали всі речі по місцям. Наша весела компанія вже вся прокинулась. Погодка супер класна. Почнемо пиріжечки. Зараз ми вон тамо покупаємось. Людей до обіду збирається все більше і більше. Просто закохуєшся в ці краєвиди. Труси, о боже. Що у вас тут є за розваги? Це серце каньйону з висоти. Тут можна поплавати. Сусіди у нас дуже гучні. Щось трапилось із машиною Дімона і Ані. Бежеход. Якщо я записую відео з ока, то це означає лише одне, що я знову зібралася в мандри. Цього разу ми поїдемо до Черкаської області, в Буки, на каньйон. А ви мені скажете, Яна... Це ж було вже. Все правильно, я вже там була. Але цього разу ми їдемо не вдвох, а великою компанією. Пам'ятаєте, на Дніпро ми їздили з Анією і Дімоном. Аня їздила з нами в Нагірне. Любить природу та подорожі. Спойлер, не любить Шкоду Суперб. Дімон їздив з нами в Нагірне. Любить природу та пиво. Спойлер, обожнює Шкоду Суперб. А ще пам'ятаєте, ми їздили в Карпати з Настею і Ванею. Настя їздила з нами в Карпати. Любить робити людям боляче, тобто тату. Має гарне почуття гумору. Ваня їздив з нами в Карпати. Любить відеоігри. Вже хоче додому. І сьогодні ми з тою і другою парою їдемо на Буки. Так, ну ізначально привідом для нашого путешествия Дімончика день рождення, йдемо його вітати. А де їхня машина? Де вони стали? Воно вони. Йому рождення! Йому рождення! Поздравляю! Спасибо, спасибо. Пожалуйста. З днем рождения. Дякую. Його довезли до ока, вже несколько раз розвалили, поэтому за нього відповідальний тепер ти. Привіт. Нарешті ми добралися до Буків. В повній темряві ми знайшли поляну, і нічого тут не видно. Нас, ми бачимо тільки, що ось отут якась скеля. І вже зранку будемо роздивлятися, що. Але тут є місця, де було багаття і така рівнинка. В принципі, що буде зручно поставити намети, нас влаштовує. Тому ми зараз візьмемо намети, зробимо собі місце для ночлігу. Нас Мінніченки, не знаємо, куди привезли ночі, ми знімаємо. Переночуємо і завтра зранку вже будемо розбиратися. Залишаємося тут, а чи перемістимось, може, в інше якесь місце. Але ми доїхали. Ура! Зустрічає нас тут директор Буків. Кс-кс. Іди сюди, я тебе погладю. Мурчик. Мяу! Це директриса, да. Трьохмасна. Кажуть, що такі тільки дівчатка можуть бути. Лащиться. Котик. Коротше, грубо говорячи, ми на помацьки знайшли цю полянку, розмістилися Настя з Ваней, це наша з Русіком палатка, тут Аня з Дімоном, ми ще не розклали речі до кінця. Тут у нас буде така імпровізована кухня, добре, що взяли з собою системник чи процесор, хто його як називає, і в нас є світло, і тому досить навіть зручно робити всі тут справи. Все, нарешті ми вже розклали всі речі по місцям, палатки всі стоять, намети, воно там десь з Діма йде, бачите, світ вдалі, як йожик з туману виходить. Накрили таку скромну полянку в честь Діминого дня народження, зараз трошечки вип'ємо, відмітимо та й будемо лягати спати. А завтра вже будемо розглядати каньйон. Ну так, да, дід Павло і костюм. І тоді вже ж їх хата там негодна була. Негодна була, ви там ото купили. Вони купили, парасочка вмерла, вони, а то парасочка костюку була сестра. Сестра. Добрий ранок, наша весела компанія вже вся прокинулася, вже ж там щось шуршають, накривають на столи, хтось вмивається. Зараз у нас буде такий маленький сніданок, ми люди прості, на сніданок у нас мівіна, кава 3 в 1. Бутерброди красна ікра, будуть. Чорна ікра. Трошки перекусимо і вже підемо досліджувати місцину. О, Діма вже несе таганок і буде в нас зараз гаряча кава.
Уже такий пізній ранок, погодка супер класна, сонячна, на дворі жарко. Наші намети ми залишаємо, тому що нарешті ми визбиралися і йдемо обходити каньйон. Він тут не дуже великий, тому ми хочемо почати з самого початку і дійти до місця, де скелі, де займаються спортсмени, тренуються, лазять по скелям. І якщо не помиляюсь, в тому році ми знайомилися з цією жіночкою, вона тут продає найсмачніші піражочки на буках. У баби Каті, правильно? Ні, баба Неля. Now, say my name. Баба Неля. You're goddamn right. А я щось думала вас баба Катя звати. Почому піражечки? По 25. Капусточка, вишня, черешня, яблучко і порожок. Прийшли на оглядовий майданчик. Ага, тут трошки підзаросло все кущами і нічого не видно з цього оглядового майданчику. Ми наблизились до гідроелектростанції, яка добувала електроенергію тут на все село, на всі боки. Вихідні, тож людей дуже багато відпочиває. Ну і ми немаленькою компанією приїхали. Тут, як завжди, дуже гарно, але і відчувається рука і нога людей-свиней. Їх людьми дуже важко назвати. Від самого початку, де ми були тільки що на ГЕС, ми спустилися нижче, на ось це каміннячко. А у мене камиш! Зачем это? Так, після камиша продовжимо. Спустилися ми безпосередньо на сам каньйон і зараз отако вдоль ось цієї річечки. Ми будемо прогулюватися нижче. Біля оглядового майданчику є ось такий вказівник із якимись такими міні-маршрутами на 6-3 минути. І що тут можна подивитися. Також можна зорієнтуватися по карті. І одразу за тим вказівником є стежинка, яка веде до водоспаду Вир. Він такий максимально лежачий, такий горизонтальний. На ньому дуже прикольно проводити час. О! Нарешті його видно, цей водоспадик. Зараз ми вон там покупаємось. А ось це одразу видно старий водяний млин. Він зараз не функціональний, просто стоїть без діла. Ось, в принципі, те, ради чого особисто я сюди їхала. Тому що мені це подобається найбільше всього в буках, коли ти отаково сидиш у воді, і водичка тебе масажує ззаду. Це взагалі для моєї каліченої спини, хто не знав, я працюю у майстру манікюра мені. Саме то. Людей до обіду збирається все більше і більше. Сходяться, дивляться. Бігають, суетяться. Хто купається. Ми тут, походу, надовго. Можна попригати із скель у воду. Ось ці троє якраз збираються це зробити зараз. Живі! Я! Сильний! Йдучи вздовж каньйону, з будь-якої сторони підійшовши до краю, можна побачити дуже гарнесенькі види. Там був водоспад, тут більш така от трав'яниста якась така локація. Можна гарні фотки зробити для інстаграму. А також, я думаю, було б гарною ідеєю замовити тут якусь фотосесію чи виїзну якусь церемонію. Звісно ж, камера цього всього не передає, але вживу ти просто закохуєшся в ці краєвиди. Поблукавши в одній стороні каньйону, десь приблизно в обідній час ми прямуємо до нашого кемпінгового містечка, де розміщені наші три намети. Зараз ми тут перебазуємось і швиденько відправимося до серця каньйону. Настя вже там щось робить, що там робиш? Труси, о Боже! Вчора вночі, вибираючи локацію, де б його розбити намети, ми тут обходили всю цю місцину і не було жодної компанії. Сьогодні ж зранку ми почули, що вже є якийсь рух людей і до вечора просто налетіло неймовірна кількість. Отакого стежиною йдеш і на кожному кроці якась компанія.
вас тут є зараз ваги? Ну зараз ми можемо на даний момент запропонувати човник. Прокататися на човнику вздовж каньйону 800 метрів. Що вони думають? Матеріал ПМК. Скільки це по часу і скільки буде коштувати? Як показує практика, вистачає 30-35 хвилин більш чим, щоб проплити повністю даний маршрут. Ага. Туди і назад? Так, але ще у вас залишається півгодини, це щоб зупинитись біля гранітного пляжу, поплавати, пострибати і погрітись на чорному граніті. А скільки людей поміщається в човен? Дивіться, є стандартний човен, там троє дорослих, одна дитина, і є човник побільше, там до 5 дорослих. До 5 дорослих, і це 80 гривень за човен, правильно? 300 гривень. А, 300. 300 гривень човен. Це не з людини, а за сам човен. Все, я поняла. Дякую за інформацію. Вже в самому серці каньйону можна помітити ось такі крючки, за допомогою яких скелелази тут виконують свої тренування і лазять по цим скелям. Ви дивіться, яка вона висока. Так виглядає це серце каньйону з висоти. Люди вон користуються на всю цими послугами катання на човнах. Я думаю, це все ж таки прикольно. І, можливо, завтра ми це спробуємо, тому що сьогодні в нас вже не вистачає часу. Подорож, звісно, не відбулася без труднощів. Ось, наприклад, у Дімона порвався тапок, і він його скріпив травою. Вийшовши на асфальтовану дорогу, ми можемо помітити, що тут нам зустрічаються вже деякі магазинчики, де можна придбати все, що вам необхідно. Продукти, різні засоби. Тобто, ну, хвилин 15, максимум 20. Пішки, і ви можете придбати все, що вам необхідно, все, що ви не взяли з собою. Після спекотного походу до магазину ми повернулися до нашої локації, де ми зупинилися з наметами, і вирішили перед тим, як готувати вечерю, прийти і поплавати. Тут є такий ось невеличкий бережок, в принципі, більш-менш нормальний захід до води. Коли ми побачили, що на нашій полянці до нас підселилися інші люди, ми спочатку збентежились, тому що вирішили, що ми будемо їм заважати. Але не сталося так, як гадалось. Заважали вони нам, всю ніч слухали якраз таки російські пісні, гучно розмовляли. Вже ранок, вони досі розмовляють, мені здається, вони навіть не спали. Та ні, ми... відпочити на всю. Добрий ранок ближче. Так як сусіди у нас дуже гучні, нам прийшлось прокинутись раніше запланованого часу. Ну, хтось іще там спить, не може ніяк підняти свою дубцю. Я, не сплю, я сплю. За 3 часа поспав, 4 часа. А ми вже вирішили, що пора, значить, снідати. Тут у нас гріється водичка для чаю і кави. На сніданок все як завжди. Бутерброди, вчорашній шашличок, можливо, буде мівіна. Будемо все гріти на мангальчику, того, що в нас немає сковорідки чи ще якогось приспособу. Кіборг-убійця. Поснідавши, ми з друзями вирішили, що ми зберемо деяку частину речей та вирушимо все-таки поплавати на гумових лодках. А ви можете перекласти? Sorry, I don't understand. В серці каньйону. Ми розділилися, 3 дівчинки і 3 хлопчика. По 3 людини може міститися в цьому човні. І ми зараз отаково попливемо по річці туди, до чорного граніту.
У нас вийшла якась команда із гри «Хто зверху?». Чоловіки, тут ми Давай! З дівчатами. Поки що ми первіші гребемо. Пропливаючи по каньйону, трапляються такі місця, де каміння дуже близько до поверхні. І човном можна трохи на них притормозити. Маємо ще трошечки вільного часу, приблизно 3 годинки. Ми вирішили знову піти на той водоспад, тому що нам там сподобалося найбільше. Дорогою до водоспаду ми вирішили трошки підкріпитися бабинеліними пірожками. В неї є з м'ясом, з капустою, з сиром, з ягодами. Ще також можна тут цю кукурузку придбати. Клас! Дуже смачні, 25 гривень один піріжечок. Я рекомендую. Ми самостійно знаходили місце, де розбити наш кемпінг і розміститися з наметами. А також є ось така територія, вона, напевно, охороняється. Тут є туалети, парковка, навіть в тіні, що дуже класно для авто. Я не знаю, скільки там коштує це все, але якщо не хочеться заморачуватися з пошуком місця, можна ось приїхати на готове місце. Ми знову прийшли на цей водоспад, але не дуже щось хочеться знімати з себе це простирадло, тому що вчора ми так добряче підгоріли. І він покажи, всі сидять в футболках, Аня в футболках. На годиннику вже друга година дня, і ми потихенечку вже збираємось, палатки вже поскладали. Зараз поприбираємо за собою сміття, ніколи ми нічого не залишаємо, щоб поляна виглядала краще, ніж до нашого приїзду. Без труднощів наша поїздка не обійшлась. Щось трапилось із машиною Дімона і Ані. Зразу скажи, що продається. Зараз будемо якось вирішувати це питання. Продається Шкода. Що це взагалі таке? Шкода Суперце. Шкода. Simply clever. Продається Шкода. Не, це перший власник, не бита не крашено. Патрубок, так? Патрубок. Залізти, щоб його обрізати. Перший раз ми вже відремонтували машину, знайшли причину. Поїхали, проїхали, може, кілометрів 30 і знову поламалася. Шкода. Simply clever. Сидимо тут з дівчатами, чекаємо, поки там хлопці. Може вийде та відремонтують, а не вийде, то до ближайшого СТО 130 кілометрів, навіть не знаю, що робити. Все, відремонтували Дімона машину вже вдруге. Маю надію, що це вже і в останнє буде, і ми прямуємо до Черкас. Планували заїхати в МАК або KFC, але вже час трошечки піджимає, і я не впевнена, що ми туди попадемо. В общем, доїдемо ближче, подивимося. І поки хлопці там думали, як відремонтувати машину, ми з дівчатами сиділи, і просто повз проїжджала машина, і ми чомусь помахали. Чоловік зупинився, запитав, що треба, сказав, що немає в нього цієї штучки, яка нам потрібна, поїхав, і через 5 хвилин повернувся і привіз, допоміг нам. Так що світ не без добрих людей. Бежеход. Два пішохіди. І три, ладно. Чоловік також. З горем пополам, але все ж таки ми доїхали до Черкас, і Діма знову закипів. Шкода. Simply clever. Зараз ми йдемо до нього поближче, щоб подивитися, що там трапилося, блін, з тим радіатором, з тим... Що там за деталька? Патрубок. З тим патрубком вже третій раз, зараз будемо його, коротше, спасати. Але добре, що хоч в Черкасах, тут можна буде знайти, що нам потрібно і придбати. Черкаси не без добрих людей, нам прийшла допомога, зараз вже поміняємо той патрубок нарешті і поїдемо спокійно, надіюсь. Амінь. Встанови своє місце! Довго вирішували, куди піти, в МАК чи KFC. Обрали KFC, тому що МАК скоро в нас відкриється. Не-не, зараз принесуть тобі. Пока.
завжди, коли закінчується поїздка, мені трішечки сумно. І тому я зараз з вами поділюсь лайфхаком, яким користуюся сама, що робити, щоб уникнути і мінімізувати цей сум. Так от, в такі моменти я завжди вигадую і планую, складаю собі план, куди б його поїхати наступного разу. Так що, якщо у вас є в замітках якісь класні місцини, можливо, не такі відомі, але там ви б хотіли там побувати, чи були там і вам сподобалося, то, будь ласка, залишайте свої поради в коментарях, я прочитаю всі, можливо, оберу саме те, що запропонували ви.